Досвідчені тернопільські водії вже знають, що як тільки синоптики починають говорити про перші снігопади та ожеледицю, то відразу потрібно змінювати літню резину у автівці на зимову. Правил дорожнього руху чіткого визначення немає, але ці поради просто носять рекомендаційний характер. Єдине, що зазначено в правилах дорожнього руху, що протектор резини має бути не менше, ніж 1,6 мм. Це єдині вимоги, які мають виконуватися водіями. Однак з переходом вже на понижені такі температури в природі є необхідність, обов'язкова, я вважаю, для всіх водіїв, які керують транспортними засобами, встановити на власний автомобіль зимову гуму. Адже відсутність у холодну погоду на колесах зимової резини може призвести до небезпеки на дорозі, аварійних ситуацій та іноді навіть загрози життю. При ожеледиці, при випадінні снігу, при налипанні мокрого снігу втримати автомобіль на дорозі виявляється дуже важко на літній резині. Тому треба вважати на погодні умови і не полінуватися, не витратити якісь додаткові кошти, але убезпечити себе і оточуючих від аварій. Тому патрульні поліцейські закликають тернопільських водіїв, які ще не встигли змінити літню резину на зимову, зробити це якомога швидше.